Добрий ранок. У Києві 9. Команда СТН підготувала для вас свіжу добірку новин. Сьогодні зранку на кілька хвилин зупинялася червона гілка метро. Утім, як повідомила СТН речниця київського метрополітену Наталка Макогон, причина зупинки була технічна і рух уже відновили. Один український воїн загинув, ще один отримав поранення минулої доби на сході країни. Загалом на передовій минулої доби агресор провів 5 прицільних обстрілів по позиціях Збройних сил України. Окупанти стріляли з гранатометів, мінометів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку противник випустив 7 мін калібру 82 мм у бік наших позицій в районі Зайцевого. З гранатометів різних видів та стрілецької зброї ворог вів вогонь по українських опорних пунктах неподалік Кримського і Новолуганського. На Донецькому напрямку загарбники застосували 82-мм міномети та стрілецьку зброю біля Водяного на Приазов'ї, а зі стрілецької зброї обстрілювали захисників шахти «Бутівка». Поліцейські Київщини напередодні в рамках операції «Мігрант» затримали та видворили з України російського кримінального авторитета на прізвисько Хасан. Про це повідомляє прес-служба МВС України. 56-річний громадянин Росії Заур Домбаєв проживав в Україні без жодних дозвільних документів. У поліції зазначили, що чоловік встановлював контроль за протиправною діяльністю організованих злочинних угруповань, які вчиняють тяжкі та особливо тяжкі злочини, і брав безпосередньо участь у їх скоєнні. Хасана затримали у Вишгороді та депортували в Росії потягом Київ-Москва із забороною в'їзду на територію України упродовж 3 років. У київському аквапарку у торговельно-розважальному центрі на Оболоні на хлопчика впала частина конструкції гірки, по якій він з'їжджав. Про це повідомляє мама постраждалого Олена Ладан-Павленко на своїй сторінці у Фейсбук. Надзвичайна подія сталася минулої суботи. Хлопчик з'їжджав із гірки, і на нього в момент спуску обвалилася верхня конструкція гірки, за словами мами, у вигляді якихось гратів. Наслідок інциденту дитина отримала травму голови, батько викликав швидку, хлопчика відвезли до міської лікарні на Підвисоцького, де йому наклали 34 шви. За словами матері, батьки планують у майбутньому робити дитині пластику лоба. Із 1 квітня по всій Україні Мін'юз запустить спеціальні штаби та мобільні групи зі стягнення заборгованості аліментів із зарплат. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Він зазначив, усього за 10 днів дії нового закону стягнули додатково 50 мільйонів боргів зі сплати аліментів. Також почав діяти публічний реєстр неплатників коштів на утримання дітей. Окрім того, за 10 днів державні виконавці у Київській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях заборонили виїзд за кордон понад 25 тисячам батьків, які не сплачують аліменти більш як півроку. Понад 21 тисяча боржників отримали постанову про тимчасову заборону керування автомобілем. І майже 6 тисяч неплатників аліментів оголосили в розшук. Поліція Києва перевірить інформацію щодо ймовірного спаплюження могили Лесі Українки. Про це УНН повідомили у відділі комунікації з громадськістю Національної поліції в місті Києві. Нагадаю, напередодні у Національній спілці письменників заявили, що на байковому цвинтарі з пам'ятника української поетеси Лесі Українки поцупили бронзові гірлянди. Докладніше про цю подію дивіться в наших наступних випусках. У понад півсотні житлових будинках Києва з'явилася система охорони від крадіжок теплолічильників і ліфтового обладнання. Її встановили коштом міського бюджету. Надалі, щомісячну абонентську плату за обслуговування систем, яка становитиме кілька гривень, сплачуватимуть мешканці. Нагадаю, у 2015 році міська влада запровадила пілотний проєкт встановлення систем охорони у будинках для захисту від крадіжок теплолічильників та ліфтового обладнання. За даними «Київенерго», у 2016 році вандали понівечили майже 250 лічильників тепла, вкрали понад 400, а гальмівні котушки обладнання ліфтів, як повідомляють у департаменті житлово-комунальної інфраструктури, викрали у 2,5 тисячах столичних будинків.
Цього року «Укрзалізниця» планує запустити нову послугу – так званий лист очікування. Про це заявив виконувач обов'язків голови правління Євген Кравцов. Так, якщо квитка на потрібний напрямок немає, пасажир зможе заповнити онлайн відповідну заявку і щойно той з'явиться в продажу, отримає пріоритетну можливість його викупити. За словами Кравцова, завжди є певна кількість резервних квитків – це державна, військова бронь або повернуті проїзні документи, таких до 10%. Очільник «Укрзалізниці» пояснив, що нова система працюватиме подібно до телеграм-ботів, які шукають вільні квитки. Нове полотно з найсучаснішим покриттям, повністю відремонтовані трибуни, адмінбудівля і ледь не щотижневі змагання. Директор столичного велотреку Володимир Мельник прозвітував про перші півроку роботи об'єкта після 13 років занепаду. За його словами, облаштували і прилеглу територію та побудували паркінг на 40 місць, громадську вбиральню, кафе і музей велоспорту. На самому полотні столичні спортсмени вже встановили 4 рекорди, зокрема і один світовий на електробайку. Учнями безкоштовної спортивної школи стали більше сотні дітей, яких забезпечують навіть велосипедами. А ще столичний велотрек приймав чемпіонат України серед юніорів. Цьогоріч плани іще амбітніші. У календарі на 2018 рік на київському велотреку заплановано проведення 10 крупних великих спортивних змагань. Міжнародний союз велосипедистів нещодавно підтвердив нашу заявку і вніс до міжнародного календарю спортивних подій перші міжнародні змагання на київському велотреку 7-8-9 вересня 2018 року. Я вас запрошую на перше гран-прі Києва. У столиці починають створювати бібліотеку якісних аудіокниг українською мовою. Про це повідомили в Департаменті суспільних комунікацій. Проект став одним із переможців конкурсу другого громадського бюджету. Автори ідеї обіцяють озвучити щонайменше 50 класичних українських творів, що входять до шкільної програми. Як планують, зазвучать ці книжки голосами акторів та пізнаваних особистостей України. Такі аудіокнижки, наголошують організатори, стануть у пригоді як школярам – так і дорослим та молоді, а особливо людям із хворобами зору. Проект будуть реалізовувати на базі публічної бібліотеки імені Лесі Українки. 4 матчами напередодні закінчився 21-й тур чемпіонату України з футболу. У жодному з них гостям не вдалося схилити Шальки Терезів на свій бік. Якщо переконлива перемога Шахтаря виглядає закономірно, то нищівна поразка в Орскле від Зорі – несподіванка. Навряд чи очікували прихильники київського «Динамо» негативного результату у Львові в матчі з Вересом. Після 21-го туру Шахтар збільшив відрив від «Динамо» до 6 очок. І це вже небезпечна відстань для киян. На першому етапі чемпіонату командам залишилося зіграти один тур. Запекла боротьба точиться за 6-те місце. Третього зайвого мають розіграти Верес, Маріуполь та Олімпік. Наступної неділі останні дві команди зіграють у Маріуполі, а Верес у Києві протистоятиме Сталі. У Південній Кореї напередодні пішли в історію чергові зимові Олімпійські ігри. Збірна України є у медальному заліку країн-учасниць, і це вже здобуток. Жовту-синю команду врятував, інакше і не скажеш, фристайліст Олександр Абраменко. Олімпійський чемпіон повернеться до України вночі з понеділка на вівторок. Медальний залік країн-учасниць Олімпійських ігор у своєму остаточному вигляді до вашої уваги. Норвегія і Німеччина до останнього вели боротьбу за першість, в обох по 14 золотих медалей, але в активі скандинавів більше срібла та й у сумі більше нагород. Україна розділила 21-е місце з Угорщиною. Спортсмени 29 країн здобули медалі ігор, не враховуючи атлетів, що змагалися під нейтральним прапором. На цьому поки що все. Наступний випуск новин в ефірі о 13-й. До зустрічі!